Старі аварійні сходи на підйомі між вулицею Іллінською та Свято-Троїцьким собором у Чернігові демонтували. Натомість встановили металевий каркас нових. Їх довжина складатиме близько 70 метрів. Вздовж планується встановити освітлення. Нині проводиться монтаж дерев'яних сходинок. Було звернення мешканців даного мікрорайону стосовно вже незадовільного стану старих сходів, які там були. Дійсно, це були вже майже повністю зруйновані, ще збудовані за радянських часів сходи з бетонних плит, і по ним вже було важко пересуватися, особливо там дітям та людям похилого віку. Тому було прийнято рішення по реконструкції саме даних сходів. Кошторис робіт по даному об'єкту становить 1 600 000. Також завершується будівництво дерев'яних сходів на валу. В рамках комплексної цільової програми розвитку житлово-комунального господарства у Чернігові будують одразу 3 футбольних поля. В цьому році відбувається реконструкція саме 3 спортивних майданчиків. Це Їськова 8, Самострова 22 та Пухова 148-150. Роботи поза адресою курсанта Іськова майже всі завершені. Зараз ведуться роботи на Самострова 22, і я думаю, що там на наступний тиждень, днів 10, і будуть завершені роботи на Пухова 148. 2 майданчики коштують 1 840 000, а 1 970 000. Ну, в залежності там від демонтажних робіт та обсягу там демонтажу. Дані поля передбачені для гри в футбол та баскетбол. Для цього тут встановлено спеціальне штучне покриття, ворота з огорожею та опори для ліхтарів. Нині тривають роботи з влаштування освітлення.